цей курс буде надано з максимальною можливістю, буде надано програму мінімум. Тобто програму, яка дозволить вже розпочати автоматизацію завдяки Selenium, автоматизацію на Java та автоматизацію на досі популярному фреймворку TestNG, який досі тримає позиції. Про що цей курс? Більш докладно. Автоматизація, як, коли, навіщо? У нас переважна більшість нашого міні-курсу – це практика. Тобто ми пишемо код, ми розбираємося в коді, ми цей код лімо на репозиторії, налаштовуємося і процеси. Це буде і Jenkins, ця система, і GitHub Actions теж досить актуальна на сьогоднішній день ця система. Тобто така вижимка, де ми, незважаючи на те, що будемо взагалі по загалям так бігти, але ми будемо намагатися торкнутися усього потрошку. Так не щільно не влізаючи, але досить такий широкий пул технологій охоплювати. Одразу хочу сказати, на сьогоднішній день, на цій лекції, я така спершу балакаюча голова, тобто я спочатку, я вам багато начитую теорії, трошки практики. Наступне заняття буде вже значно більше практики і трохи теорії. На третьому занятті буде так, вступний там година, може там часу теорії, і все інше це буде практика. Тобто ми, відходячи від теорії, мінімізуючи теорію, будемо максимізувати практику.